Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Хочеться привітати усіх вас, дорогі, з прийдешнім Новим роком і, звичайно, побажати, щоб він для нас став переможним. А наскільки це справдиться, дізнаємося від гості, яка першою прийшла до нашої студії. Це Юлія Табакли, астрологиня та тарологиня. Добрий день. Юля, раді бачити вас у цей святковий день сьогодні. І одразу ж таке запитання. Всіх хвилює, всіх турбує. Це чи буде Україна цього року, 2023-го, без війни? Ну, по-перше, є декілька факторів, декілька розташування планет, якщо дивитися з точки зору астрології, про те, що все ж таки в цьому році у нас війна не закінчиться, тому що йде, по-перше, сузір'я рак буде у нас на першому місці, да, і він показує про те, що у нас буде продовжуватися ситуація соціальних якихось криз, там вимкнення світла, води. І ми далі продовжуємо боротися за свободу, за єдність нації нашої. Є це як негативний такий момент, завжди є якісь позитивні, якісь негативні моменти. Ну, з позитивних моментів те, що сам 23-й рік є такий рішаючий для України, і для того, ну, він показує те, що статус самої країни і деякі люди, які будуть висвічуватися, нові діячі, це буде набирати великий оборот. І це буде такий рік, коли статус навіть людей і відношення інших людей з других країн буде більш масштабне. Щось ну, це для нас буде краще, так? Краще, так. В загальному розумінні. Краще, так. Ну, не без складнощів, звісно, тому що також Венера в натальній карті України говорить про те, що з точки зору територіальних можливостей ми будемо брати домінантність, ми будемо домінувати. Тому в 23-му році є такий шанс для нас збільшити наші території. Тому що 11-й і 10-й дом в натальній карті України – це, по-перше, масштабний дом. По-друге, це завжди говорить про інші держави, про допомогу інших держав. Не без допомоги інших держав також, але у нас є велика змога, великий шанс збільшити наші території. З точки зору 22-го року. Ну, в порівнянні з 22-м роком. Знаєте, насправді астрологія зараз користується просто шаленою популярністю, так. Бо усі хочуть швидко дізнатися, що ж там буде. І зазирнути хоча б на долю секунди, на декілька хвилинок подивитися і дізнатися, а чи буде зі мною все добре? А чи буде все добре з країною? А чи зможемо ми бути разом, якщо так, це стосується сімейних стосунків? Бо багато людей роз'єдналися, і цього року ми побачили жахіття. Чи цього 2023-го таки щось поліпшиться стосовно ось тих ключових моментів, про які всі ми так думаємо завжди і хочемо, щоб все повернулося хоча б на той момент, який був? Так, звісно, сам 23-й рік – рік кролика. Він м'який, дуже пухнастий. Це говорить про те, що сама тенденція емоційної близості людини з людиною буде м'яка. Тобто люди будуть хотіти якогось відносин, в першу чергу, відносин на якийсь великий період. Не буде якихось таких перескоків, що буде хотітися побути одному, там від всіх відійти. Сам рік також, да, він дуже багатий буде на брак, на народження дітей, на те, щоб щось укріпити, щось створити, те, чого не було раніше. Це, ну, казати про кожну сім'ю можна так. Якщо люди жили там, не розписувалися, то вони можуть розписатися врешті-решт в 23-му році. Так, ну от це дуже такі чудові показники, можливо. І діти, що головне, діти, дуже багато буде дітей. У 23-му році. Може повернутися з-за кордону, так? Є така тенденція? Але тут ж, про народження. Таки... Про народження. Повертання, все ж таки, війна не закінчується. Я завжди дивлюся, ну, ніколи не кажу
з точки зору, як я бачу, як я це почуваю. Але ж я дивлюсь на астрологічні моменти. І астрологічні моменти кажуть про те, що сам рік продовжується боротьба, але ж ця боротьба, вона виштовхує нас на якийсь новий рівень. Угу. Це буде ще більш мощний рік, ніж 22-й рік. Так, ну, знаєте, зараз, коли люди починають чути ось якісь негативні прогнози, то їм потрібно, по-перше, бути готовими до будь-чого. І це якраз справді про українців, тому що ми навчилися, вже трохи згуртувалися, ми вже почали бути сильнішими. І тепер, коли ми вже знаємо, як це робити, ми знаємо, як давати відсіч, то ми вже можемо скористатися своїми новими навичками. Так, так можливо, так. Це рік кролика і нам дасть такі можливості. Звісно, коли ж така трансформація йде, звісно, вона нас робить більш мудрішими, більш сильнішими. Ми починаємо щось почувати те, що раніше не було. І це, звісно, добре. Пригощайтесь, будь ласка, чаєм, Юль. А з приводу загальних тенденцій і взагалі астрології, як ви вважаєте, чи потрібно так вже довіряти тим зіркам, небесним світилам, усьому, що відбувається, що важливе і на що потрібно звертати увагу, а що краще залишити в спокої, нехай собі буде, як є? Ну, по-перше, важливо, звісно, техніка сама, це знання. Астрологія – це не щось таке, що ми почуваємо. Це не те, що щось там може приснитись нам. Це техніка, це аналізування, це інтелект. Тому, по-перше, потрібні знання, і ці знання не здобуваються за рік, вони не здобуваються за місяць, вони здобуваються роками, це практика. Ми робимо якісь прогнози, ми дивимося, як це все потім збувається, не збувається. Да? Звісно, кожна планета, кожне світило, кожна зірка, як шлях людини по життю, вона дає енергію. Це як це такий шлях, да, наш. І, але ж потрібно розуміти, що помімо, ну, якби в цьому гороскопі є планети, є сузір'я, також є дома, ще 12 домів, домівок таких. І кожний дім – це різна сфера життя людини. Кожна планета дає характер. І коли вони зустрічаються, і з ними ще сузір'я, це дає таку характеристику. Да? Тому ще важливо, яке саме сузір'я, да, воно позитивне чи негативне в цьому домі розташування. І ми по цьому можемо характеристику вже взяти. Угу. Тобто в кожної людини може бути щось, звісно, своє особливе. Звісно. Вважається, плюси-мінуси, що потрібно звертати увагу не лише на рік, на дату, на цифри, а ще і на години, на хвилини, на секунди народження так. людини. Ну, не всі, мабуть, можуть похвалитися тим, що вони це знають, особливо ті люди, які народилися трошки раніше, це зараз слідкують вже за секундами, та й взагалі це не так легко це зробити, так? Можна ратифікацію робити, приблизно. І в мене були такі випадки, коли людина не знала точного часу, і був десь 2 години різниця, а знак асценденту у нас над горизонтом вибуває десь в періоді 1.5-2 часа. Угу. І дуже важливо цей час. І коли ми не знаємо часу, ми робимо там 2-3 карти. По характеристиці цієї карти людина вже може зрозуміти, хто чия її карта. Бо там дуже видно по основним там планетам, по світилам, вже видно характер людини. І ми дивимося просто, який характер, які плюси, які мінуси. Це те, над чим потрібно працювати. Угу. І за що чого? За що цих плюсів, які в нас є? Тобто все мінус плюс, якщо ми це балансуємо, в нас все в житті. Юль, кому ж пощастить цього року? Чи є такі знаки, чи може це якийсь рік, кому справді дуже-дуже пощастить, і майже не треба прикладати ніяких зусиль, воно все буде тобі так, як на долоні. Знаєте, а кому ні? А в кого будуть проблеми? Знаєте, я це з точки зору мене.
Я ніколи не виділяю якісь знакові і не кажу, що там комусь більше, комусь менше. Я кажу, що буде щастить тому, хто працює над собою. В цьому році, 23-му, буде щастить тому, хто зможе працювати на якийсь довгосрочний період. Бо, по-перше, ретроградний Меркурій, планета, коли вона йде назад, вона називається ретро. Тобто це в астрології планети йдуть як? Один шаг вперед, два шага назад. Один шаг вперед, два шаги. І от коли планета йде назад, це ретро. В цей момент вся сфера, за яку відповідає Меркурій, вона стає на стоп. І ми щось переробляємо, кудись повертаємо, щоб щось переробити, щось достаємо там з шухляди те, що не доробили, і починаємо доробляти. І Меркурій в Козерозі ретроградний з 29 січня, грудня по 17 січня 23-го року говорить про те, що потрібна якась стабільність, навчитися стабільності. Це все буде йти також на 23-й рік. І потрібно вчитися робити якісь проекти потрошку, не емоціонувати, думати, балансувати свій внутрішній баланс, що дуже важко в період війни. Кстати. Так, звичайно, тому що ми всі знаходимося в стресовому стані, ми можемо швидко приймати рішення, і, можливо, в деякий час вони можуть бути помилковими, ці рішення. І от якраз добре, що ви сказали, що треба думати зараз, трошечки призупинитись і зробити якісь кроки для того, щоб це спрацювало на майбутнє. І саме так потрібно вхопитися за цей рік і за те, що нас чекає. Тоді, так, можливо, так, коли ми будемо думати, буде трошки все краще, так? Так, так. А з приводу спустошення та голоду, от багато є таких думок, що війна таки вона виснажує народ, виснажує цивілізації, і вона робить усе в негативних таких фарбах, і ми розуміємо, що може бути все, що завгодно. Так от, чи це нас чекає? Це дуже таке для всіх серйозне питання. Чи все ж більш-менш ми зможемо викрутитись? Ну, я думаю, що це питання має бути, тому що, ну, це такий цикл, трансформація, коли вона приходить, вона чіпає різні сфери. Це такий філософська така трохи тема, ну не трохи, а навіть зовсім філософська. І якщо дивитися там, да, американські журнали, я не пам'ятаю вже, в 2014 чи 2015 році я побачила в інтернеті ці чотири всадника апокаліпсиса. І вони таку, да, кажуть про те, що коронавірус, війна, там голод і морок, чи морок і голод. І це такий цикл, не може, війна – це як трансформація. Зараз війна в Україні, і, звісно, вона чіпає всю Європу. Тобто, звісно, це якось видно і по економічному стану. Тобто, видно, що якби весь світ почувається недобре в фінансовому плані. І в Україні багато зерна, да, ми імпортували, зараз цього мало. Це, звісно, сказується. Тому я думаю, що буде. Але ж все ж таки я не думаю, що це буде так глобально, як нам передає історія. Якщо, ну, дивитися. Будемо так все робити для того, щоб цього не сталося. Звичайно, що те, що в наших силах, кожен на своєму місці. Це справді потрібно, ну і думати, от як ви сказали, так, не приймати таких швидких рішень, а трошки обдумані повинні вони бути. Це якраз тенденція цього року. І, можливо, не тільки це, а ще і є такий прогноз для кожного знака, для кожної людини, щоб кожна людина працювала над собою і над своєю особистістю. І якраз тут також можна буде побачити потім результати, які даються не на один рік, а на декілька років. І це такий добра така перспектива, яка теж нам дасть так, знаки. Так, звісно. З приводу ось таро, от ви також тарологиня. Скажіть, будь ласка, що зараз можна сказати? І чи впливають якимось чином ось ті ваші дослідження, які ви робили на те, що є? Спершу я розповім, що це таке взагалі таро, чим відрізняється взагалі тарологи від гадалок. Тим, що таролог, він відповідає на питання, конкретне питання. Це система, яка щитує енергетичний поток
Да, тобто ми і відповідаємо на питання. Друге, це те, що так, якщо нам питання, звісно, ми хочемо взяти відповідь на питання, ми дивимось зараз, не на щось вперед, тому що, звісно, на війну, тому що війна – це такий хаотичний потік, і там дуже важко щось наперед дивитися. Тому ми дивимось десь за неділю. І, звісно, це так, ми дивимося, і ми можемо щось побачити. Тобто ми цей поток, скажімо так, між людьми, да, який у нас є, ми його щитуємо на словах. Угу. Те, що ми чувствуємо навіть в присутності людини. Так, тобто можна щось таке сказати. Звісно. Це вже, а як знання тоді можна звідси взяти? Тобто це такі відчуття, ви сказали, це енергетичні... Це така медитація, це состояння медитативного сну, щось, коли ти... Але ж дуже важко нам казати в словах те, що ми почуваємо. І ви відчули ось все, що буде відбуватися з країною, те, що у вашому житті відбувається. Ви це відчуваєте? Відчуваю, да. Я відчуваю як позитивне, так і негативне. Ну, я розумію, що позитивного без негативного не може бути. Ми живемо в світі дуальності. Чорне-біле, воно існує, воно є. Нам потрібно просто між цим тримати баланс. Юлечка, це такі чудові слова наостанок. Хочеться почути такі побажання для нас усіх, тому що рік почався. Хочеться таки його прожити гідно і мати ті результати, на які ми сподіваємося. Звичайно ж, щоб ми нічого не загубили, щоб ми все акумулювали і витратили так, як нам це треба. Будь ласка. По-перше, дуже важливо розуміти, що трансформація людини завжди проходить, коли ми дивимося в себе, не на околишній світ, а в себе. І розуміємо, ми не ставимо питання, навіщо ця людина щось так робить, навіщо це ми притягуємо це, ось що саме важливо. І якщо ми хочемо змінити наш світ, себе, то потрібно дивитися в себе і себе міняти. І навколишній світ зовсім починає змінюватися. Це правда, так і є. Звичайно, що треба спробувати це зробити. Почни з себе. Це важко, але потрібно. І маленькими кроками я впевнена, що ми дійдемо саме звісно до тих змін, які дадуть результати вже і нам спочатку, а потім ми побачимо, що і все змінилося навколо. Дуже дякуємо вам, Юлія Табакли сьогодні була в нашій студії, астрологиня дякую, та тарологиня. І ми сподіваємося, що таки все буде добре цього року. Все так буде добре. І я думаю, що побачимося ще з вами і зрозуміємо, що перемога цей рік за нами. Що ж? Принесе нам перемогу. Так. А ми зустрінемося за декілька хвилин.